Для підвищення безпеки мешканців області та захисту критичної інфраструктури необхідне збільшення кількості мобільних вогневих груп. Київська область передала 45 позашляховиків та необхідне оснащення. Це за інформацією начальника Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка у Фейсбук. Налагоджена співпраця із громадами, бізнесом, збільшується кількість мобільних вогневих груп. Безпека та захист критичної інфраструктури – спільне завдання. Очільник КОВА зазначив, що половина цих автівок – допомога АВТ «Баварія», офіційного імпортера BMW Group в Україні. Найближчим часом очікується ще 20 автівок. Військовим передали також інше оснащення – генератори, рації, тепловізори та інше.